Ще ніколи на виборчих дільницях не було так багато антисептиків та масок, а замість соціологів опитування виборців ще ніколи не проводили волонтери від президента. Цьогорічні місцеві вибори увійшли в історію як вибори з найнижчою явкою. Усе через пандемію та карантинні обмеження, кажуть фахівці. Явка була трошки менша, ніж вона прогнозована. Якщо прогнозували близько 40% за тиждень до виборів, то наразі, за даними Центральної виборчої комісії, ми маємо явку, зокрема, по Україні, яка становить 36,88%, по області ми маємо явку 34,16%. У ситуаційному центрі правоохоронці протягом дня голосування збирали інформацію про порушення на дільницях. У результаті, кажуть, отримали 450 звернень та повідомлень. За 26 фактами склали адміністративні протоколи, за 8 відкрили кримінальні провадження. Як приклад, в місті Дніпро був здійснений напад на дільницю, в якій підраховувалися голоса. Злочинці поліцією затримані в порядку статті 208, відкрито 2 кримінальні провадження. Переважна більшість виборчих дільниць у Дніпрі, а їх було 425, відкрилася вчасно. Кілька, щоправда, запізнилися на 10-15 хвилин. Утім, виборчий процес скрізь завершився за графіком о 20-й. А вже зранку, 26 жовтня, біля міської територіальної виборчої комісії почали шикуватися черги з представників дільничних виборчих комісій. Ті, хто привіз протоколи на світанку, чекали у сесійній залі, а ті, хто прийшов пізніше, опинилися на дворі. Нам сказали, що у них не працює комп'ютер ще з утра. І після 29-го номера, к сожалению, уже ніхто не пройшов. Ми думали, що сам к 5 вечора вже здасться, а розуміємо, що це хоча б к п'ятниці було. Оранжева зона в Дніпропетровській, ковід. На дільницях ми робили дистанцію, щоб не заразитися. Посмотрите, що тут твориться. Чесно сказати, обідно слово. Служили, робили ці вибори. Ночевали на этих дільницях. Ніякої організації, ніякої підтримки. Мало того, що ми сюди прийшли здавати, больні, з інвалідністю, ми тут стоїмо. І нас держать. Це ужас якийсь. Подібні черги, кажуть у громадянській мережі «Опора», були біля міського тервиборчкому і раніше. Цього разу роботи у її членів через оновлене виборче законодавство побільшало, а тому затягуються і терміни обробки даних. Крім цього ж, самі комісії почали з запізненням приїжджати, навіть мені виборчі дільниці перші почали з'являтися там після 2 години ночі. Зміни до виборчого кодексу, які внесли за 3 місяці до виборів, на думку представників «Опори», значно ускладнили і процес підрахунку голосів, і обробки даних. Отже, не виключено, що підбивати підсумки цьогорічних місцевих виборів будуть ще довго. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».